самом Ривне полиция задержала своего коллегу с нелегальным янтарем. Служебный автомобиль остановили на въезде в город. В салоне правоохранители нашли почти 15 килограммов необработанного камня. За рулем был оперативник уголовного розыска из главка полиции области. Янтарь он перевозил незаконно, утверждают в полиции. На время расследования его отстранили от выполнения служебных обязанностей. Проводиться зараз досудове розслідування в рамках кримінального провадження, відкритого за статтею 198 Кримінального кодексу України. Він вже тривалий час перебуває на службі в поліції. Це один з оперативних працівників наших. Це не є складний злочин. Відповідно, він не затримувався, він буде просто фігурантом цього кримінального провадження.